перший секретар міському партії, він сказав, що церква буде у тому місці, тоді, коли на моїх долонях виросте трава. Але Божа воля була інакша. Люди хотіли. Дуже багато вихідців, які пережили Сибір за свою любов до Бога і батьківщини, і які були воїнами української повстанської армії, які не мали помешкань, але хотіли мати церкву, яка би їх зігрівала. Люди приходили, привозили цеглу, черга була кілометрова, прийдуть всі раз-два по цеглині, всі поставлять на місце і все. Дуже були люди спочатку, багато робили, і ніхто не брав ні одної копійки. Все робили пожертва, все була пожертва. І все, і той храм збудований на людські пожертви. Надзвичайно важкий час ми починали будувати. Це був початок 90-х років. Інфляція шалена, грошей нема без грошів'я. Надзвичайно важко. Дехто говорив, священник Михайло буде плакати, адже це дуже важко. Ми плакали, піднімали руки до неба і просили Бога про благословення. Я дякувала Богу кожний день, що в нас нічого ще не стало, що все гарно пройшло, гарно зняли. Чи не Божа воля? Божа воля і ласка. Тішуся, що маю можливість духовно працювати з тими людьми, які люблять Бога, які покликані Богом. Я, власне кажу, людина, яка горить духом, керівник хору, пані Оксана Гейко, яка дуже багато працює з дітьми, з молодшими дітьми. Я бачив, як ті маленькі діти, які слухають її голос, такий виразний, який розповідає про того доброго Бога. Парафії, хай люди дивляться, і такі парафії є одиниці, активних. Переважно є собі церква, та й пішли моляться, та й амінь з того всього, закрили, та й пішли додому. А у нас є ото від слова «жива парафія», бо коли священники кажуть, що жива парафія – це коли люди приступають до причастя. Ок, але жива парафія – це ще коли йде активність, коли є оця спільнота жива, коли є сильна катехетична школа. Дякуємо її дочкам. Ми віримо, що ці зерна вони дадуть плоди. У нашому храмі відбулася така традиційна щорічна подія завершення навчального року у нашій великій такій катехетичній школі. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Благословення Отця і Сина. Трошки пропустіть. Благословення Отця і Сина і Святого Духа. Ви любите до церкви ходити? Так. Да. А чого любите до церкви ходити? Там багато цікавого. А що цікаво в церкві? Там катехізація, молитися, бо там є Бог.
Ми там молимось. А за кого молишся? За вояків. На катехизації нас навчають про Бога, про те, як жив Ісус, можливо, як жили інші святі. І також ця катехетична школа є для нас школою життя. Так. Нам часто розповідають якісь притчі, навчають, як правильно взаємодіяти з людьми, як не завдавати їм болю, наоборот, приносити тільки радість. В нашій катехетичній школі, яка є досить чисельною, маємо 40 класів, навчається близько 900 дітей і маємо 9 катехетів. Якщо ти проводиш на якусь тему урок, не факт, що ти його проведеш по тій темі. Тому що вони зараз тобі так переведуть на щось інше, щось навіть цікавіше там, своїми питаннями, своїми такими цікавостками і зовсім по-іншому. Зато з дітьми дуже гарно працювати. Ну, звичайно, що діти, які, ну, можна сказати, такі трошки християнізовані батьками. Ну, дівчатка, сюди швиденько до коментаря. Давайте, як вас звати, скажіть? Мар'яна. І Ліза. Скажіть, будь ласка, як ви навчилися у цих всіх банців і як часто ви такі заходи проводите? Ми прийшли я навчилася з канікулів з Богом, як дитиною ще була. І до сих пір ще пам'ятаю, а там якщо нові є, то ми ще довчуваємо їх. Довчаємо з Марійської дружиною. А як часто ми це робимо, гаївки робимо, там веселі канікули з Богом або якісь табори. Також можемо зробити табір одноденний або всяке таке. Так само маємо Марійську дружину, молодь, яка так само дуже швидко пливе, одні відходять, другі приходять. Маємо аніматорів, які на базі Марійської дружини є. Решта такі дорослі є організації, спільноти, вірніше, це є Архібратство Матері Божественної Помочі, Матері в молитві, Апостольство Доброї Смерті, Апостольство молитви. З тих спільнот люди приходять щодня, незважаючи на погоду, на тривоги, на інші обставини, о 4-й годині, щоб молитися за Україну, за перемогу, за мир. Зараз ми започаткували, почалася війна, молитву нашу за Україну, за наших воїнів, за всіх наших захисників і захисниць, за волонтерів, за капеланів, за медиків, за всіх тих людей, які причетні до нашої перемоги. Ми приходимо сюди, до нашого храму, кожен день на 4-ту годину безперервно. Молимося, щоб не була перервана молитва від самого початку і до сьогоднішнього дня. В нашому храмі є унікальний проєкт, який немає в жодному храмі. Це проєкт називається «Кришталеві дзвіночки». Це дітки від 3 до 10, ну там плюс-мінус років. Їх загальна кількість 100 і плюс. Вони бажаючі. І це є також катехізація через пісню і через слово цих маленьких діточок. І вони є дуже гарним прикладом для своїх батьків. Вони своїм такими є вогниками у їхніх родинах, тому що через їхні душечки дитячі говорить Господь. Навколо церкви в нас є школи, і сюди помістили переселенців. Ну, взагалі, і в садочках у нас було дуже багато, з Покровська, зі сходу України. Вони приходили в наш храм. На літо, коли я вже займалася тут з дітьми, бо школа була закрита, і я перенеслася сюди у класи нашого храму з бандурою, вони запитували, що це таке, що це за інструмент. Ну, думаю, ні. Це треба зробити, показати, що таке інструмент. І ми з допомогою музичної школи також, з допомогою нашої міської ради, тиждень часу зробили табір бандуристів.
вони отримали дуже велике задоволення і піднесення духу. А Україна, я думаю, отримала нових українців, які зрозуміли свою ідентичність. І вони зрозуміли, що для ворога не важлива земля, Покровськ, Червоноград, Львів, Київ. Для них важливий дух. Я керівник дитячого хору вже 7 років. У нас хор налічує до 50 дітей, він є великий. І це є один з самих живих хорів, тому що він постійно оновлюється. У нас виникла ідея створити хорову школу, яка зараз існує при церкві вже 2-й рік. В цій хоровій школі ми навчаємо дітей елементарної такої легкої музичної грамоти і основам навчання співу. І заняття у нас проходять в ігровій формі. Що я люблю сепарати, що вона така класна, що вона така креативна, що тут просто так багато таких світлих людей. За те, що тут такі священники і взагалі гарні люди. За те, що просто ми християни. Цей камінь, це якщо храм, який розписаний, але це все, так би мовити, руками людей робиться, малюється, і це може бути знищене. Але це цей дух, який передається у серцях дітей, він є незнищенний.